І сам випадок допомагає нищити противників. Так, в окупованому Маріуполі патруль загарбників підірвався на власних мінах. Результат – один пішов в дует до Кобзона, інший – в лікарні. Про такі деталі повідомляє радник мера міста Петро Андрющенко. Разом з тим, там потужний український спротив. Тож вчора у центрі міста замайорів український прапор. Фото з ним зробили наші співгромадяни-відчайдухи. Пізніше стяг ще й встановили на одній із будівель.